листопада поточного року про перерозподіл видатків державного бюджету Міністерства охорони здоров'я України для Івано-Франківської області збільшено обсяг належної субвенції на загальну суму двома розпорядженнями 52,20 мільйонів гривень, тобто на 72 мільйони гривень. Згідно цього ж розпорядження було передбачено, що ці кошти спрямовуються в першу чергу на виплату заборгованої заробітної плати, яка, ви знаєте, у нас по області станом на 1 листопада поточного року числилась в сумі більше 30 мільйонів гривень. Це була заборгованість ще в деяких районах за серпень місяць, вересень і жовтень місяць. І вона вже до кінця місяця буде рахуватися прострочена заборгованість. Крім того, згідно цього розпорядження також було передбачено, що ці кошти можуть спрямовуватися на лікування хворих на цукровий та діабет та на лікування хворих на повертку гемодіалізу. Тому нам було прийнято рішення, як вже сказав Віталій Васильович, що була проблема з забезпеченістю коштами хворих по області на лікування на цукровий та нецукровий діабет. Ми розпрямували цієї суми, кошти в сумі 6,5 мільйонів гривень на забезпечення видатків для лікування цих хворих. І інші кошти були спрямовані на заробітну плату. За яким принципом підходив департамент фінансів щодо розподілу цих коштів? Ви вже знаєте, що у нас в області, ну, не кажучи про обласний бюджет, так як ми рахуємо, що майже наші обласні установи мали би бути забезпечені повному об'ємі коштами для виплати заробітної плати до кінця року. Тут по районах, наскільки один Тисненський район має забезпеченість по виплаті заробітної плати. Тому ми в першу чергу прийняли такий принцип розподілу. Дані кошти були розподілені на покриття заборгованості, яка вже є простроченою по тих районах. І частину коштів було спрямовано для зменшення незабезпеченості по тих районах, яка була ще за листопад місяць. По даних департаменту фінансів, тієї того обсягу медичної субвенції нам вистачило для того, щоб всім людям дати заробітну плату, має вистачити дати заробітну плату, ту, що заборгували, і за листопад місяць. По окремих районах буде проблема з нестачою безпечності на плату, нестачою коштів на оплату праці на будь-який місяць. В одних районах більше, в других районах менше буде неставати цих коштів. Тому ми очікуємо, що ще будуть якісь надходження додатково з державного бюджету для того, щоб дати можливість виплатити заробітну плату всім працівникам медичної галузі. І одночасно націлюємо місцеві бюджети, так в першу чергу це є всі заклади по районах, це є закладами комунальної форми власності, це є заклади, які належать до власності районних бюджетів. Тому місцеві бюджети теж повинні працювати над тим, щоб спрямовувати всі свої фінансові резерви цієї перерахування місцевих бюджетів.